Такий вигляд має вантажівка, яка сьогодні ще виконувала свої робочі завдання. Водій Анатолій каже, навіть не встиг злякатися. Розповідає, не передумав працювати, а про подію говорить так. Ну, виїжджав з зеленки, а летів на міну на противотанку. От і результат. Машину розорвало. Та ну раз 40 років не пропадало, то я думаю, зараз не пропаде. Це нормально. Вибуховою хвилою винесло вітрове скло вантажівки, яка стояла неподалік. Підірваний КАМАЗ завантажили на транспортер та відвезуть на ремонт. Це одна з ушкоджених ділянок водогону. Всього його протяжність близько 74 кілометрів. Станом на 16 листопада виявлено 4 критичних пошкодження. Дослідження мережі триває. Спочатку працюють піротехніки, потім до роботи беруться комунальники. Об'єми великі, говорить директор міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко. Технологічний процес ремонту не якийсь особливий. Більш всього проблема в тому, що великі пошкодження. От ви бачите, труба 1400 мм, товщина стінки майже 20 мм. Тому дуже серйозні зварні шви. В інших місцях пошкоджена запірна арматура теж діаметром 1400 мм. Це дуже серйозна запірна арматура, і там теж дуже багато робіт відбувається. Зварювальні роботи, монтажні роботи, все як і завжди, але дуже великі діаметри і дуже великий об'єм роботи. На цій ділянці працює понад 15 робітників. Електроприлади живлять від генераторів різної потужності. Ускладнюють ремонт розкидані навколо боєприпаси різних калібрів, типів дії та призначення. Тут можна побачити облаштовані позиції окупантів. Це бліндажі, вогневі позиції, траншеї, окопи. Через присутність російських військ тут не могли почати ремонт. На зараз Збройні сили України їх вибили. Але сліди перебування ще не прибрали. Ходити та їздити можна лише перевіреними стежинами та коліями. Ми стараємось виконувати роботи по мірі нашої можливості. На даний час йде розмінування, де пройшло розмінування, там ми працюємо. І в ближайший час ми хочемо дати воду на Миколаїв. Людей сюди призначають, чи вони за власним бажанням їдуть сюди працювати? За власним бажанням люди їдуть сюди працювати. Багато охочих? Багато. Борис Дуденко каже, що прогнозувати строки закінчення ремонту на зараз неможливо. Магістраль ще досліджується. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина.